4 субота листопада в Україні – День пам'яті жертв Голодоморів. Напередодні цього скорботного дня в Костянтинівці біля стели жертвам Голодомору 1932-1933 років представники районної влади та мешканці села вшанували пам'ять загиблих в страшні голодні роки. Костянтинівський сільський голова Тетяна Горбань зазначила, що українці повинні пам'ятати наслідки цієї страшної події та зробити все можливе, щоб наші сім'ї ніколи не знали, що таке голод. Це страшна трагедія. І нам всім потрібно пам'ятати, пережити її, щоб більше ніколи це не повторилось на нашій землі. Сейчас расходятся мнения, кто виноват в этой трагедии и почему она возникла. Долгие годы об этой трагедии запрещалось даже упоминать. Только в 1987 году заговорили о настоящих причинах возникновения голодных годов. И спустя 9 лет указом президента Украины была установлена дата 26 ноября для вшанування пам'яті жертвам Голодоморів, жертвам геноциду українського народу. Голова районної ради Олександр Мордик розповів, що голод не оминув і його сім'ю. Я часто вспоминаю своє дитинство, коли моя мама, которая родилась в 1929 году в селе Константиновка. Как она бережно собирала крошки хлеба со стола в ладонь. Я задавал вопрос: мама, хлеба на столе достаточно? Зачем ты это делаешь? И она отвечала: сын, дай Бог, чтобы вы никогда не знали, что такое голод. Заступник голови районної державної адміністрації Ольга Станчевська зазначила, що штучний голод, який організувала радянська влада, це страшний злочин проти українського народу. Я тримаю в руках колоски пшениці. І до болю в серці мені хотілося б віддати їх тим, чиї душі вже на небі, ті, хто загинули від Голодомору. Я відчуваю, що зараз вони поруч з нами. Вони тягнуться до цих колосків. Я відчуваю тепло їх доторку. Мешканець села, ініціатор створення пам'ятнику жертвам Голодомору Павло Чижик зачитав вірша про геноцид українського населення. Ви стали жертвами комуні геноцида. Ви сіяли, пахали, збирали хліб, а їсти вам не дали. За те, що ви жили на Україні і теж хотіли їсти, могили вас мільйонами скидали комуністи. Не думали вони про те, що час прийде розплати. Мільйони замордованих, засипаних землею українців підіймуть голови з могил, спитають тих московських і своїх партійців, за що ж ви голодом зварили хлібороба? Священнослужителі провели молебень пам'яті жертв Голодоморів, а присутні поклали квіти та колоски пшениці до підніжжя меморіалу.